Я хотів би вас, як голова комітету Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, проінформувати про те, що відбувалося сьогодні на комітеті і про реагування комітету на події, які відбувалися вночі, а також по відношенню до активістів Євромайдану по всій Україні. Сьогодні на комітеті, який ми проводили на третій годині, для того, щоб головною його темою було затвердження тих рекомендацій до Державного бюджету України щодо фінансування правоохоронних органів або розгляду тих пропозицій, які вони надали. Ми також запросили перших заступників, всі були представники прокуратури, представники міністерства, перший заступник міністерства внутрішніх справ, а також командувачі внутрішніх військ, командувачі прикордонних військ, вони були присутні сьогодні на комітеті. Слава Богу, комітет звернувся в першу чергу від опозиційних депутатів, тому що всі представники партії регіонів, в тому числі такі визначні члени нашого комітету, як пан Олійник, пан Шонка, пан Журавський і інші, вони проігнорували цей комітет і не з'явилися. Тобто їх сьогодні байдуже як і бюджет правоохоронних органів, так вони самі, а також і ті події, які резонансі відбуваються в Україні. Ми звернулись з спеціальною телеграмою до Генерального прокурора, також до керівника Міністерства внутрішніх справ. Більше того, ми передали всі наші застереження через першого заступника голови міністра МВС про те, що упродовж 20 листопада по 20 грудня мною особисто, а також керівника комітету надсилали телеграми, яких зазначалось про необхідність уникнення структурні сили проти тих людей, які вийшли на Майдан, які сьогодні знаходяться тут. На жаль, ми констатували, що ні однієї відповіді на наші запитання не було. Це перше. Друге. Як наслідок, ми зазначили оцих всіх нереагувань керівництва внутрішніх справ і прокуратури, відбулося сьогоднішній випадок нещодавній, ви знаєте, це звірячі побиття журналістки Тетяни Чорновол. Більше того, крім того, що сьогодні відбулося, вже знаєте, як акорд такий переслідування активістів Майдану, до цього, ви знаєте, ще 12 випадків, які сьогодні зафіксовані комітетом, які сьогодні були оголошені. Всі вони у нас, вся інформація у нас документується, ми її готуємо для того, щоб випадку, якщо правоохоронні органи, прокуратура, слідчі, Міністерство внутрішніх справ буде затягувати з розслідуванням цього побиття звірячого Тетяни Чорновол, а також всі інші активістів Майдану, в тому числі міста Харкова, Вінниці, Донецьку, Києві, всіх інших містах, комітет буде ініціювати, комітет, який представляє конституційні депутати, буде ініціювати створення тимчасової спеціальної комісії щодо розслідування цих справ. Щодо розслідування цих справ і надання фактів і аргументів для того, щоб притягнути винних до відповідальності. Ми звернулися до оперативних працівників Міністерства внутрішніх справ карного розшуку, які сьогодні працюють над цією справою по розслідуванню побиття журналіста Чорновол, що, знаєте, для того, щоб зберегти честь мундира, вони повинні доказати, що ті виродки і потомки, які б'ють не тільки чоловіків, а вже почали бити жінок, що не допустимо, повинні відповідати перед законом. І сьогоднішнього дня ми будемо контролювати цей процес почасово. Це перше, що було сьогодні стане в комітеті. Друге, сьогодні дуже багато інсинуацій і коментарів щодо прийнятого законопроекту номер 712. Ви знаєте, що цей законопроект був прийнятий в Верховній Раді, він стосується, скажімо так, амністії всіх учасників подій, акцій, які проводилися в період з 21-го по той період, коли цей законопроект вступає в силу. Цей законопроект вступає в силу, ви знаєте, завтра, тому що Янукович його підписав, сьогодні він оприлюднений і згідно з законом він вступає в силу на наступний день. Тобто закон України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу події, які мали місце під час проведення мирних зібрань. Ви знаєте, що там є 5 статей,
чітко виписана в першій другій статті дії цього закону. І тому я хочу наголосити наступне. До нас, до комітету, звернулося дуже багато адвокатських компаній, юридичних організацій, які сьогодні захищають представників активістів Майдану, тих, хто був побитий, в тому числі в ніч з 29 на 30 грудня, листопада, 1 грудня, всі ті, хто потребує юридичної допомоги. Так от, відповідаючи на запити провідних юристів, ми комітет сьогодні передавав роз'яснення, лист роз'яснення. За моїм підписом він сьогодні направив до Верховного суду, Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки України. В роз'яснення чітко сказано, що головна теза цього законопроекту номер 712, це який є разовим законодавчим актом, для застосування якого правоохоронні органи та суди повинні один раз застосувати процесуальні норми. Тому розповідати про те, що цей законопроект не діє, що в ньому немає якоїсь коми, в ньому немає якоїсь норми, це все працює проти тих людей, які сьогодні постраждали, проти тих людей, які сьогодні перебувають під прицілом правоохоронних органів, і це працює проти тієї політичної, скажімо так, політичного компромісу, який був досягнутий у Верховній Раді. Я хочу сказати, що ці процесуальні норми, які сьогодні містяться в цьому законопроекті, розраховані на поточне судочинство і апріорі не можуть повністю передбачити порядок виконання таких разових законів, яким є закон сьогодні 712. Тому в цих питаннях, які не повністю врегульовані сьогодні кримінальним процесуальним кодексом, а це звичайно, треба застосовувати загальні посади кримінального судочинства, тобто аналогічні закони. Я хочу сказати, що в Україні є аналогічний закон, це законопроект, який стосується 3678, це законопроект, який забезпечує громадську безпеку під час проведення масових заходів, спортивних, в тому числі футбольних матчів. І там чітко сказано в цьому законопроєкті, що учасникам, як сказано в законі, що особи, які були учасниками акції протесту та масових заходів, тобто ті люди, які присутні на події, на акції футбольного матчу, вони є якраз учасниками цієї події, цієї акції. А ці працівники, військовослужбовці, скажімо, спецпризначенці, які виконують функції згідно з спеціальним планом, графіком, згідно з спеціальним завданням, вони не підпадають під цю норму. І крапка. І це є в цьому законі. І цей закон застосовується. Він вже діє півтора року. Будь ласка, всім, кому не зрозуміло, я маю на увазі слідчих, оперативних працівників, органів правоохоронних, суддів, будь ласка, користуйтесь нормами, якраз які вже діють в Україні, і у вас не буде інших запитань. Хто не згодний з тим, що ці кримінальні справи, які були порушені в період з 20 листопада по 26 грудня, повинні бути закриті і припинені. Якщо суддя, слідчий, прокурор не розуміє, будь ласка, звертайтесь до Конституційного суду за роз'яснення. І звертайтеся до тих законопроєктів, які сьогодні в Україні вже мають юридичні сили. Це що стосується законопроєкту номер 712. Тому, ще раз кажу, будь-які інсинуації, будь-які, скажімо, критичні в лапках зауваження щодо прийняття цього законопроєкту, дошукування ком, там, крапок, всі інше, я вважаю, що це діє, яка направлена проти українського народу, який сьогодні вийшов на протестні акції, на мирні масові акції, які чітко гарантують йому 39 стаття Конституції України. Ну і наостанок я хотів би сказати, що сьогоднішній комітет, який повинен був відбутися, це комітет законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, дійсно мав би розглянути досить серйозні, крім тих, про які я вже сказав, питання побиття і знущання над активістами Майдану, крім питань, які пов'язані з роз'ясненням дії закону номер 712, крім того, він повинен ще розглянути наші пропозиції комітету до проєкту державного бюджету, що стосується фінансування правоохоронних органів. Я хочу сказати, що
якщо скласти всю суму пропозицій від правоохоронних органів, це прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, пенітенціарна служба, прикордонні війська, міграційна служба. Все це разом є 27 мільярдів гривень, що майже повністю стільки, скільки виділяється в Україні на освіту, на здоров'я, на науку, на всі інше. Тобто сьогодні, якщо ми говоримо, наприклад, про Міністерство внутрішніх справ, то минулого року не було 15 мільярдів, сьогодні вони просять 18 мільярдів 300. Тобто процес збільшення, незрозуміло, з чого просто з пальцями так в повітря тикають і називають собі якусь суму. Тим більше, що сьогодні Україна, ви знаєте, вона перетворюється в поліцейську державу, тому що будь-які норми Організації Об'єднаних Націй, вони не встановлені Організацією Об'єднаних Націй щодо по відношенню поліцейських до населення, вони перевищені у нас 5-6 разів. Тобто сьогодні в Україні діє 370,5 тисяч співробітників міліції. Тобто у нас приблизно десь 740 міліціонерів на тисячу населення, на 100 тисяч населення. Тобто на тисячу населення. Тобто та норма, яка сьогодні існує, 2,2, згідно з рекомендацією ООН, вона в Україні повністю не дотримується. Що стосується прокуратури, вони просять 3,5 мільярда гривень. Це на 19 тисяч співробітників прокуратури. Ви знаєте, що вона позбавляється, прокуратура загального нагляду, вона позбавляється прокуратура судового слідства. Тому ми рекомендуємо частині депутатів, які представляють опозиційні фракції, скоротити в половину фінансування Міністерства внутрішніх справ, це до 9 мільярдів, і направити ці кошти на фінансування здоров'я, науки і культури в Україні, а також для соціальної реабілітації військовослужбовців. Крім того, за рахунок чого ви запитаєте? Я вам скажу, за рахунок скорочення підрозділів по типу БЕР, які сьогодні налічують більше 5 тисяч чоловік в Україні, а також за рахунок внутрішніх військ, які сьогодні в Україні є 33 тисячі, ми пропонуємо їх довести до 20 тисяч. Тому що в Україні більше немає необхідності застосовувати таку велику кількість поліцейських військ. Що стосується прокуратури, ми рекомендуємо половину її віддати, 1,6 мільярда віддати на створення безоплатних юридичних консультацій, які замінять так званий нагляд загальний, а також і контроль прокуратури за тим, що відбувається в країні. А також ми пропонуємо відправити її на створення вже нової структури, це Державне бюро розслідувань. Ну і таким чином, із 3,5 мільярдів, 1,5-1,6 мільярдів прокуратурці вистачить. Тобто ми пропонуємо переглянути фінансову частину і фінансування правоохоронних органів для того, щоб реально підійти до цієї проблеми державного бюджету. Будь ласка. Шановний пане Олександре, одне уточнення, я не спитаю, чи правильно зрозуміло, що через відсутність представників фракції партії регіонів не було обговорено на комітеті, якби він відбувся, по суті, і стосовно закону про непритягнення до відповідальності активістів, якщо він завтра набуває чинності, то яка процедура? Тепер адвокати тих людей, які досі затримані, мають звертатися до суду, чи їх мають просто випустити? От яка процедура? Я думаю. Дякую за запитання. Я хочу сказати, що ми, коли повернувався комітет, то ми, звичайно, вже все зробили згідно закону про комітет. Пам'ятаєте, нас постійно критикували, що ми не повідомляємо. Ми повідомили всіх народних депутатів, що сьогодні тиждень, який працює Верховна Рада в комітетах, ми розіслали всі матеріали. Більше того, ми сьогодні особисто запросили кожного представника члена комітету. Всі, як один, представники партії регіонів сьогодні на комітет не з'їхали. Присутні були тільки представники опозиційних фракцій, депутати, які є членами комітету. Це раз. І друге, що стосується, тобто, звичайно, що ми не розглянули пропозиції, ми будемо використовувати подання пропозицій до державного бюджету як народні депутати згідно з регламентом. Тепер, що стосується законопроекту номер 712.
Вы знаете, есть сегодня у нас криминально-процессуальный кодекс, есть чипко вызначенные там статьи, и я хочу вам порадовать для того, чтобы мы, ну, скажем так, мы зараз не входили в процесс перелікувати перелічення всіх позицій юридичних. Я хочу вас попросити, щоб ви подивилися на сайті нашого комітету, також на сайті вже є батьківщини, повністю лист роз'яснення щодо дій правоохоронних органів, слідчих, судів по застосуванню цього законопроекту. Там чітко все зрозуміло. І коли нам кажуть, що кримінальний процесуальний кодекс в ньому не визначені деякі норми і деякі позиції, то ми це знайшли. Ми все чітко виписали, і 248 стаття кримінального кодексу якраз є цьому підтвердження. Тому, будь ласка, нехай до нас, до речі, звертається вже слідчі до Міністерства внутрішніх справ. Ну так, поки по своїх каналах, як нам діються в цих ситуаціях. Ми сьогодні всім даємо всю нашу рекомендацію, яка, я вважаю, вийшла своєчасно і допоможе і суддям, і правоохоронцям, і слідчим все ж таки виконати ту норму, першу норму, тобто першу статтю і статтю другу цього законопроекту. Тому я ще раз кажу, всі посилання на те, що він не досконалий і він не робочий, це неправда. Так, це дійсно, це законопроект однієї дії, однієї акції, яка пов'язана з тим, що відбувалося в країні на його майбутнє. Все. І в нашій країні вже такі припади були. Дякую. Уточніть, будь ласка, закон, який дає приклад разового застосування, це ви маєте на увазі по Євро-2012? Так. Я маю на увазі, що вже такі законопроекти використовувалися і вже такі законопроекти приймалися Верховною Радою. Більше того, вони приймали і будуть прийматися і зареєстровуючи такі чотири законопроекти, в тому числі про відбування проведення в Україні спортивних і будь-яких масових заходів, на яких можуть якісь бути відбуватися перші. Не дай Боже. Ви подскажите, в России тысячу человек, в Беларуси полторы тысячи на тысячу людей. Вы что-то тоже скажите. Я сразу вас могу прямо сказать. Дякуємо. Просимо вашу увагу на наступний